до школи, але 9-й, сука, місяць війни, блядь. Ну, прозріло. От скажи, ти вдув? Вдув? Дорофеєвої? Ну, звісно, вдув, я ж... От бачиш, а не вдув. І через то тільки на 9-й місяць, от, произошло. Тут же ж, ну, я просто читаю там біографію, от у неї там вона з Володимиром з Дантел, а Монатіком розпівала там дует глибоко. Дует глибоко, понимаєш? Ну, тому що Монатік не дорабатує. Ну, у Монатіка немає таких праворадикальних тренувачів, як у Максима. А ти, між прочим, дуже харизматичний і мог би вполне, як би, заспівати з нею дует, як би, і все би було раніше. Тож, це ж, знаєш, як це працює, це ж доктрина українського пісюнізму. От, тому... Дивись, я насправді прочитав цей текст Дорофеєвої, Короче, вона з Сімферополя, що значить, уже вона, навіть, як, от, вона навіть була південніша, чим Ломаченка, більшим впливом, і вона мала більше варіанцій стати якби ідіоткою, навіть зараз. Відповідно, я її заявку підтримую, мені вона подобається, ця заява, я вважаю, що правильно це зроблено, що це було пізно чи не пізно, Верховний суд карасизму розбереться вже після перемоги. Ну, от. Значить, треба перемогти, а потім вже ми будемо розбиратися, хто вона. Тому як на даний момент... Як то кажуть, на даний момент пулить надіжду, що вона десь, коротше, не заспівала глибоко з Максимом і через то пізно заспівала українською, де деконструктивно, бо це може призвести до того, що боєць Дорофеєва повернеться через лінію інформаційного розмежування до стану ворога, а в стан ворога входить в тому числі угрупування нейтральне пісюна Люби, коротше, назвемо їх так, там я хотів сказати, що це через букву Х і ІСО. Тому от Надя Дорофеєва зараз перебуває в нашому війську, інформаційному, принаймні, коротше, і я це підтримую. Якщо хтось хоче, щоб вона стала нейтральною, там, а от мене оскорбили, чи вернулась, взагалі поїхала в Москву, той ідіот. Потому що у Наді Дорофеєвої, що в неї там в інстаграмі? Тому що, наприклад, інстаграм, який перейшов на сторону Збройних сил України. От він уже, як мінімум, там чеше, хай там бреше, хай там це не грає ніякої ролі. Ви не розумієте, як це працює. 5,2 мільйона в інстаграмі перейшло на користь ЗСУ. Максим, ви не праві. Може бути. Наді любіть, якщо вона там глубоко. Це пости пробучу.